Питання власності на українські державні та особливо привабливі приватні активи в окупованому Криму вирішили просто. Вся государственная собственность, находящаяся на территории автономной республики Крым, является собственностью республики Крым. Мы не собираемся быть иждивенцами, я уверен, что мы сможем и сами зарабатывать, мы придем не с пустыми руками по-любому. Захоплювати українську власність сепаратисти та окупанти почали ще до так званого референдуму. При захопленні Чорноморнафтогазу, бюджетоутворюючого підприємства, що забезпечувало газом півострів, за спинами самооборони Криму ховались керівники «Газпрому». 14 березня були захоплені будівля Чорноморнафтогазу у Сімферополі, морські родовища на шельфі Чорного моря та новенькі бурові платформи, відомі під назвою «Вишок Бойка». Міняти керівника державної компанії прийшли з автоматниками заступник Аксенова Рустам Темиргалієв та спеціалісти «Газпрому».